Так, друзі, привіт! Давно обіцяв відзняти коротеньке відео по підвіконнику з дерева. І хочу декілька слів сказати. І перше за все хочеться сказати, ніколи не робіть підвіконник з дерева. Принаймні в такому варіанті, як я це зробив. Не так часто майстри показують свої косяки, більше показують свої досягнення, свої перемоги, свої напрацювання. Ну, а я покажу косяк свій. Ось, зробив собі додому в одну із кімнат такий підвіконник з стільницю. Ось такий задум був, ну, як на мене, цей задум цілком себе виправдовує. Але технічне виконання, мені його не вийшло зробити правильно. Ну, в якійсь мірі правильно це зроблено, але по більшій частині це не добре. І хочеться, поділюся я з вами своїм косяком, щоб ви знали і уникали таких моментів. Ось, ну давайте тако ближче. Ось він такої специфічної форми. Від стіни до стіни. От кімната. Хотілося забрати штори, тюлі і зробити такий підвіконник з стільницю. З розрахунком навіть, що там можна буде на нього розвалитися. Ось тут, туди ноги, чи наоборот. І повірте, він працює і достатньо добре. Розміри я покажу трошечки пізніше, десь ближче до кінця відео, візьму рулетку. А зараз так, давайте розглянемо, в чому тут мій промах. Так, ну встановлював я тут від стіни відступав, тут збирався зашивати цю частину, що типу плінтуса, типу якоїсь планки. От там заходило, ну в класичному варіанті, заходило сюди глибину підвіконник, ну десь приблизно як тут. Ну, бачите, яке жахіття відбувається. Зараз ми до того дійдемо. Все якби класно, все якби супер, там внизу батарея. Так, зроблені шпуги, там закріпив так тимчасово на залишки брусків, практично, щоб було під руками. От, збирався зробити то більш благородніше. Там специфічно так шпуга йшла от сюди, одна, шпуга йшла вздовж вікна. Паралельно вікна. Ну, тут батарея гріла. Підвіконник десь простояв. Вже десь сьомий місяць, здається, стоїть. О, тут так під скосом зрізано. От така гранька зроблена. Ну, такий був задум. І саме зробив таким чином. Ділянки так поклеїв, тому що ну, так виходили по матеріалу. І думаю, досить непогано так скомбінувати. Ну, але як виявилось, це плачевно відбилося на його функціональності. Як бачимо, відразу він почав тут дихати. Тут видно слід. Ось як підвіконник грає. Тобто як він був, як він став. І там також було відійшло звітом ти сюди. І він тут грає собі досить часто і от ламає, хоч там є також зазор, я лишив там, не знаю, десь близько, ну, не знаю, 7 мм, скільки. Видно, наскільки від'їхав. Він собі їздить. Він собі реально їздить, тому що він ламає. Я вже це другий раз зашпакльовую і треба просто щось з тим робити. Швидше за все буде відбуватися демонтаж цього підвіконника.
тире стільниці. Я, чесно кажучи, єдине, що переживав в ньому, що типу розрахунок був, що до нього можна буде. Ну, це типу якби стільниця, що можна там писати, робити уроки дітям. І собі можна навіть розвалитися і віконечко там спостерігати в перспективу, так? Ось. Ну, але вийшло так, як вийшло. Тут технічний зазор спрацював, тобто тут воно є. Місце для гуляння, я прекрасно розумів, що воно буде плясати. Ну, а тут, от саме активніше воно тут собі працює. Не знаю, тут вужче місце, там ширше, таке складніше. Може, ще за рахунок, що там шпуги працюють. Ось, ну, склеєно. Тут також я давав ще додатково ламельки. Знаю, чи буде видно. Погано видно проти світла. Ось. Щоб воно тут не розривало таке тонке місце. Але воно тут не розривало. Бачимо, тут вже, я ж кажу, то вже сьомий місяць він стоїть. Ну, скажімо, в перший же місяць оце спрацювало. Це в перші там тижні навіть, скажімо, десь так. І мені то не сподобалося. І швидше за все тут буде демонтаж і буду робити стільницю з фанери. Варіант, форма самої цієї стільниці дуже класний, але вона дуже жива, занадто жива, я б сказав. От такі справи. Ну, можливо, то треба, може, треба було не впускати туди, зробити таким чином, як тут, щілину, а потім тут зашити такою декоративною планкою. Ну, але, як бачимо, тут працює добре. Може, ще за рахунок цієї конструкції, воно тут така досить складна геометрія. Ну і гарно мені сподобалася текстура ясена під масло воском. Ось, ну, є отакий промах. Так що ніколи не робіть стільницю з дерева. Мені казали хлопці, радили, фанера. То в кращому випадку. Ну, мається на увазі стільниця тере підвіконник. Ну, я не послухав, зробив на свій страх і ризик. Ну, ризикнув я, випробував, як то кажуть, на собі. І знаю, як це працює. Це достатньо ризиковано, тому я там раджу всім, не робіть підвіконників з дерева. Можливо, якби я дав вздовж, якби були вздовж, то було б краще. Але маємо те, що маємо. Ніколи не робіть підвіконників з дерева. Принаймні, таким макаром, як я. Ну, в гіршому випадку можна отримати ось такий результат. Некрасивий. Ну, давайте тепер візьму рулетку і по розмірах спрацюємо. Так, не вийшло поміряти. Рулетки я вдома не знайшов, не підготовився до зйомки відео. Так спонтанно нагадав собі. Ось. Ну, єдине, що я прикладу фотографію з розмірами габаритними. Єдине, що скажу, що товщина 25 мм. Ну, плюс там йдуть шпуги. Шпуги працюючи також для жорсткості. Товщину тримає. Тут нема таких ніяких таких, щоб щось. Знімаю. Бачимо. Не покрутило. Не повело критично. Ну, десь там грамульку є чуть-чуть. Ну, зовсім просто. Просто зовсім мало.
Що я, в принципі, ну, типу, то передбачав, всього уникнув. Ось. Ну, а от це розширення, що воно так буде плясати, я, звичайно, знав і розумів, але щоб настільки. Ну, реально, зараз от видно, що 5 мм. Але воно грає, тому що там просто відвалює гіпс шпаклівку. Тут раз шпаклював, чи навіть два шпаклював. Просто щоб тимчасово не було такої каки. Ось. Так що ніколи не робіть підвіконників з дерева. Принаймні так, як я це зробив.